Для Віталія та Марії сьогодні особлива дата – народження їхньої сім'ї. Відтак, кажуть, вирішили відсвяткувати весілля походом на концерт. Так як Миколаїв є прифронтовим містом, то дуже важливо, щоб тут люди відчували, що життя продовжиться. Ти все одно пам'ятаєш, що війна. Ми підемо додому і будемо все одно, щоб бахати і йти в коридор. Тому не означає, що як ми тут погосили, то все, ми тут жахливі люди. І можливість і задонатити ще раз, і допомогти волонтерам. Україна понад усе. Дуже важливо розрядка, да? Тобто, зняти стрес. І найбільше сподобалась пісня «Червона калина». Я не знаю, як її співати, взагалі стримуючи емоції, хочеться просто плакати. Заклад знаходиться в укритті, а товщина стін становить від 2,5 до 4,5 метрів, кажуть працівники. Відтак відвідувачі можуть почуватися в безпеці. Про ідею організації заходу розповідає волонтер і лідер гурту Володимир Алексєєв. Сьогоднішній захід виник достатньо спонтанно. Справа в тому, що кілька днів тому російськими ракетами було обстріляно в черговий раз Миколаїв, і одна з ракет потрапила в місто, в місце, в будівлю, де в нас проходить. Проходило один з найвідоміших і найулюбленіших проєктів, джазових проєктів міста – «Джаз на даху». Дуже багато людей з Миколаєва писали: «Ой, жаль, так було круто, такі класні концерти». Ми вирішили підтримати людей і підтримати на згадку про той захід. Це вже другий його концерт під час повномасштабної війни. Перший був проведений до Дня міста разом з гуртом «Радіо Старс». Ми просто там ввечері у четвер кинули афішу. І дуже приємно те, що там буквально за один день зібрався повний зал. Ми не робимо вхід, там не продаємо квитки, в нас free donation. Кожен кидає стільки заважає. З цих грошей йдуть якісь кошти там на благодійність. Ще одна учасниця гурту, Маріана Лагетко, ділиться свіжими враженнями від виступу. Дуже велике захоплення від того, що такі заходи відбуваються, що є можливість підтримати людей так, як вміють. Наприкінці концерту музиканти розіграли між відвідувачами футболку з принтом «Миколаїв», автором якого є миколаївський музикант Дмитро Скороходов. Плани гурту – робити подібні заходи надалі раз на тиждень. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.